Заборгованість по зарплаті в області зменшується. Принаймні, про це заявляють посадовці в облдержадміністрації. Протягом останніх місяців загальна сума боргу скоротилась на 4,5 мільйона гривень. Тільки у вересні заборгованість зменшилась майже на 16%. На сьогодні в області налічується 65 підприємств, які заборгували заробітну плату найманим працівникам. 48 із них – працюючі. Найбільші борги утворилися в промисловості та будівництві. Значна сума боргу із заробітної плати припадає на підприємства, які призупинили свою діяльність. Стосовно них реалізуються процедури відновлення платоспроможності або банкрутства. Найбільше заборгували підприємства у містах Чернігів, Прилуки, Ніжин. В департаменті фінансів облдержадміністрації кажуть, що погасити всі борги перед бюджетниками до кінця року самостійно область не зможе. Тому вже звернулись до керівництва держави з проханням виділити додаткові асигнування для виплати зарплати медикам, вчителям та працівникам культури. Про це повідомляється на офіційному сайті обласної державної адміністрації.